Поблизу галереї росте сосна одиначка. У такої природно розкидасте гілля і густе. Вітрець навколишній навіть на хвильку не вщухне. Йому тут воля, тож дме він і вдень, і вночі. Затінений стовбур покрився плямами моху, а в пишній хвої повітря неначе мехтить. Чи вдасться їй досягти над хмарної висі? Це ж треба рости аж декілька тисяч чи.